Я не знаю, я мені здається, останні 3 дні взагалі не заходжу в TikTok і нічого не бачу. Футбол не дивлюсь, ні. А що? Я заходжу в ефір, і в мене тут футбольні фанати. Завжди пишуть, який рахунок. Нова річ в TikTok Universe є моє, хотілося б побачити. А там ще був новорічний лев, так? No, Ukrainian girl. Вообще-то, from Ukraine. Альберто. Новорічний лев ще. Ну, то мені казали, то я не бачила. Взагалі потрібно зайти подивитися, що там. Yes, in balcony. Summer release. Again, back. Back again. Справа в мене добре. Кузнєцов, дякую за трійоночку по собі. Підписався случайно, якщо случай, то відпишіть. Що там, що тут? Газова плита. Ну, так, ну це закритий балкон, так, ладжі. По знаку зодіаку близнюки. Матік, лімонадік, привітка. Да уж. Ну, зараз я міло. Ну, більш-менш спокійно. Зараз не от закритого. Я із Харкова. З якої я? Ви що таке пишете? Can I ask questions? If you wanna ask me some questions, you can ask. Що сьогодні робити? Сьогодні через хвилин 15 буду їхати по деяким справам. От. Потім приїду, щось буду робити. Не знаю, дивлячись, скільки я приїду. I don't know. Що за тату? Тату як тату. Звичайно. Хочу видалити. Харків. А ви звідки? Напишіть. Hello. Hello, guys. Де моя решетка? Дякую, Кузнєцов, спасибі за трояночку. Собака є, так. Дякую. Друзі, не забувайте, що у нас є ціль. Я буду дуже рада, якщо ми її закриємо. Turn it over. Carry OG. Where are you what? Дякую, Кузнєцов, спасибі. Дуже приємно, спасибі. Клас, дякую. Дякую. Дуже, дуже файно. Вже три. Вже три сердечки. Як будеш Новий рік справляти ще, Богу, що взагалі нічого не знаю. То, напевно, буде залежати від ситуації, що буде в Україні, що буде взагалі, що буде
Хоча б за тиждень до того, як буде Новий рік. Ну, тобто я нічого не можу предугадати. То подивимося по ситуації. Як не складатись. А ви? Я не знаю, як люди взагалі планують зараз Новий рік, то що це трендець. На морі літом, та можна і взимку. Можна і взимку на морі. Ну не знаю, хочеться, звичайно, що кудись поїхати. Там, де сонечко тепло, то що я не людина зимовий. Ну, я не люблю зиму. Привіт, Андрій. Я взагалі зима, і я то не сумісні речі. Я думаю, що багато так. Хоча є люди, які люблять дуже зиму. Та, дуже великий туман. Угу. А що ж стрьомно. Я такого не пам'ятаю. Я люблю літо. О, я також дуже люблю літо. Хоча, знаєте, там є тип людей, які не люблять літо. То, що кажуть, що, блін, то спека. Нічого не хочеться робити, але ні, хочеться. Та я повернулась, малюсь.